Кількість квартирних крадіжок має тенденцію до зростання. За перші 11 днів січня в області зафіксували 71 такий злочин. Це на 20 крадіжок більше, ніж у минулому році за такий же самий період. Прогнози, на жаль, не втішні. В управлінні поліції охорони зазначають, у складних економічних умовах крадіжок менше не стане. Така удручаюча статистика, що, наприклад, на сьогоднішній момент, тобто на утро 18 числа, у нас уже совершено по области 189 квартирных краж. И, к сожалению, маленькая раскрываемость по этим ввиду того, что, в принципе, эти преступления готовятся тщательно, заранее, и пользуясь, будем так говорить, беспечностью владельцев квартир.